Премудрий, спростя, вислухаємо святого Євангелія, миру ці. Від Івана, святого Євангелія, читання. Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час заговорила Марта до Ісуса: Господи, як ти би був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне в останній день. Ісус відповів їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки. Віриш тому? Каже йому: так, Господи, вірую, що ти є Христос, Син Божий, який йде у світ. Іде це. Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Один німецький художник Йосиф фон Фюріх у своїй колекції має багато картин на християнську тематику, і між ними є одна така досить унікальна, незвичайна праця. У одній картині він поміщає три таких події, три елементи. Посередині цієї картини він зображує так хаотично скидані на купу велику кількість цінних речей. Між ними він зображує корону короля, царський скіпетр, як символ сили, завойовності, зображує там славетні мечі завойовників, різні коштовності, намиста. Але що цікаво, над цим усім він зображує образ смерті, яка мітлою та усе так замахнувшись, збирається змести усе до прірви і пише напис: «Це все порох і попіл». В іншій частині цієї картини він зображує другий епізод, у якому видно подорожуючого чоловіка. Чоловіка такого не дуже похилого віку, елегантного, в капелюсі. По його обличчі видно, що він має на меті звершити якусь свою подорож. І він, головне, опирається на палицю, яка допомагає йому звершувати цю вже таку довгу, нелегку подорож. Але трохи нижче він зображує уже цього чоловіка подорожнього, який впав обесилений на землю. Не може встати сам, тягнеться до цієї палиці, але на неї вже ногою стала смерть. І він не зможе продовжити своє життя, свою подорож у житті. І пише напис: «Головне, пам'ятай про смерть». І в іншій частині цієї картини, у кутку, цей художник зображує холодну печеру. Печеру, яка не є приємна на вигляд, така сира, немає там багато світла, але в ній він змалював чоловіка-пустельника, який сидить на камені, і перед ним є три речі. Перше, як символ того, що людське життя має закінчення тут на землі, він зображує череп, зображує хрест, розп'яття, на яке пильно вдивляється цей чоловік, і перед ним є відкрите святе письмо. І він роздумує над словами святого письма, які звучать так: «Усе є суєта, геть усе одна суєта. Бійся єдиного Бога, бійся єдиного Бога і пильнуй Його заповідей, бо саме у цьому є усе покликання для людини». Пильнувати Божу заповідь було головним покликанням людини від самого початку. Коли згадаємо наших праотців, єдине, що їм було зазначено, не їсти із дерева пізнання добра і зла. Це ми зараз називаємо терміном заповідь, але зрештою можемо це назвати також і певного роду пересторогою. Тому що каже Господь: не їстиміш із дерева пізнання добра і зла, бо того дня, як з'їси, напевне помреш. І що цікаво, пильнуючи Божу заповідь, ніде не знаходимо моменту, що наші праотці, прародичі, вони були злі, вони були чимось незадоволені, мали заздрість, ненависть,
мали якийсь стан нерозуміння Бога. Вони ніколи не ховалися від Бога. Вони ніколи не переживали тим станом і фізичним, який в них є. Ніде не згадуємо, що вони думали, переживали про смерть, чи боялися і переживали за якусь хворобу. Тільки вони згрішили. Найперше, що вони зробили, зшили собі пояси із листя і сховалися від Бога. Не впильнувавши Божу заповідь у земному житті, людина перестає розуміти Бога. І коли говоримо за момент смерті, який став новим таким невід'ємним призначенням і часткою для людини, каже Господь, із землі ти узятий, і в землю ти повернешся. Трів у Христі, коли говоримо за момент смерті, як явище, яке буде присутнє в житті кожного із нас, саме через цей момент людина покликана вернутися назад, туди, звідки через гріх колись відпала. Вернутися знов до того стану, який мали наші прародичі, до того стану, де вже немає відчуття нерозуміння питань до Бога, нерозуміння особи Бога, де є відчуття ненависті, злоби чи якогось розчарування. Той стан, у якому знову Бог для людини стає найбільшим щастям. Але маємо ще так звану патологію, яку приносить гріх. І її читаємо у перших сторінках Святого Письма. Коли ненавистю запалав брат на брата, побачивши, що Господь прийняв жертву Авеля, Каїн відчув бажання помсти. І цей момент, у якому вчиняється гріх, насправді це така є найбільша проблема, найбільша патологія, яка має дуже тяжкі наслідки. І коли ми сьогодні стоїмо на похоронах наших хлопців, наших захисників, ми розуміємо, що цей стан, який ми зараз розділяємо, це не є норма. Логічним є, коли ми стоїмо на похороні, логічним для людини і зрозумілим, коли супроводжуємо похилого віку людину і молимося, бачачи не одне покоління. Цей стан, коли ми супроводжуємо молодих хлопців, це є стан, у який нас ввела людина, особа, чи, скажімо так, ввели в стан, який не є природній, стан війни, який не має нічого Божого. І коли ми говоримо за наших воїнів, щось подібно, коли ми говоримо за Авеля, його вподобав Бог. І ми завжди, на всі віки його титулюємо як праведну жертву. Ми ніколи не насмілюємося навіть близько допустити іншої якоїсь думки. І Каїна ми завжди титулюємо як вбивцю, якого відкинув Бог і який має свою заплату. Так само, коли говоримо за наших воїнів, захисників. Чому ми титулюємо їх героями? Чому ми говоримо, що вони є ті, хто зараз найбільше гідні неба? Бо вони мають спільну участь із Авелем. Вони, як ті, хто були по своїх домівках, виконавши, відчувши поклик серця і виконавши свій обов'язок, вони стали жертвою, принісши найбільшу форму любові, яку тільки може принести людина. Нема бо більшої любові, ніж та, коли хто життя своє віддає за друзів своїх. Дорогі во Христі, ми сьогодні молимося за новопереставленого Андрія. Говоримо про нього, не маємо, зрештою, права допустити говорити про наших померлих, а в особливіший спосіб наших воїнів, як про тих, хто були, вважаючи, що їхнє земне життя закінчилося із моментом смерті. Ми говоримо про них, як про тих, хто є. І дуже важливо зрозуміти, де вони є. А щоб дати на це відповідь, згадаємо багато цитат, фраз із похорону, який ми чинимо, християнський похорон. Ми кажемо, упокой Господи душу там, де праведні спочивають. Упокой Господи душу, де праведні спочивають. Віднайшли спокій. Ми сьогодні молимо Бога за цей вічний спокій для нашого новопереставленого захисника Андрія. Нехай він з Богом спочиває у тому місці, де вже нема ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне із Богом. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Чуємо сумний дзвін
який буде очолювати нашу похоронну процесію. Сьогодні ми маємо 261-й день повномасштабної війни. А загалом, уже 9-й рік, наша Україна боронить свої землі. І, власне, такі наші захисники, воїни, такі як померлий Андрій, вони боронять, щоб кожен із нас мав спокій, щоб кожен із нас розумів, що я є на своїй землі, і це є моя свобода. І тому ми сьогодні зібралися тут, щоб тіло передати землі, а душа іде до неба. Бо знаємо собі, у тих похоронних наших молитвах кажемо так: блаженна путь, на яку йдеш нині душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння. Розділене горе менше болить. І тому ми сьогодні є тут, щоб молитовно підтримати родину, щоб Господь Бог допоміг перейти цей важкий момент. Сьогодні наш воїн, захисник, наш герой Андрій прощається із своїми батьками. Він не просто з вами прощається, дорогі батьки. Він вам дякує. Дякує за те, що ви його народили. Дякує вам за дар життя. Прощається також із дочкою Ксенією. Прощається з сестрою Ганною і швагром Василем, сестрою Лукією і швагром Олексієм, племінниками Артуром і Даниїлом, сестрою Веронікою і сестрою Філоменою, бабою Оленою і бабою Марією, хресними батьками Миколою і його сім'єю, хресною мамою Галиною і її сім'єю, вуйком Василем і його сім'єю, з вуйком Ігорем та його сім'єю, з вуйком Василем та його сім'єю, з усіма своїми побратимами, однокласниками, друзями. Про таких захисників, героїв, які зараз тут лежить Андрій, буде писати історія. Будуть згадувати, будуть діти вчити в школі. І вони є дійсно великі люди. Ми дуже часто, дорогі в Христі, у своєму житті шукаємо якихось кумирів, аби когось наслідувати. Тих кумирів, які будуть нам, здавалося, вони мають добре життя, вони мають гарне життя, і ми хочемо їх наслідувати. Але важливо також, щоб ми пам'ятали про цих наших воїнів, наших захисників, які віддають своє життя. Тому, можливо, у його житті було таке, коли когось він когось вас і скривдив чи образив. Тому сьогодні він не може просити своїми устами прощення. А через мої уста просить прощення, простіть йому. І ще раз просить, простіть йому. І ще раз просить, простіть йому. І я тобі прощаю, Слово Божий Андрію. Нехай заведуть тебе ангели до неба, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. І всі ті наші розмови, які часто ми чи переписувалися, чи зідзвонювалися, чи як був момент, коли Андрій приходив додому, на кінці, коли він завжди наша розмова завершувалася, він так казав завжди таку фразу: «Нічого, отче, все буде добре. І тому ми віримо, що твоя смерть є недаремна. Ти зараз є на небі, ти зараз є тим ангелем-хоронителем, і ми віримо, що ти будеш хоронити своїх побратимів. Ми віримо, що ти будеш тим ангелом-хоронителем для нашої цілої України, де настане перемога і дійсно буде свобода на нашій землі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь».
Свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам, ви й бачили мене і не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене. І того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня. Слава тобі, Господи, слава тобі. Святого Євангелія, мир всім. Недохові Твоєму. Івана Святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, деньки до нього прийшли, я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме.
Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав, ви бачили, мене не віруєте. Усе, що отець мій дає, прийде до мене. Того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав. Щось у житті да нічого не погубив, але воскресив його в останній день. Коли розрушається тіло, о горе, як тоді плаче вона, і немає нікого того милого вилі. Переставленого від нас, упокоюючи його несмиріче блаженстві Твої. Згадав я пророка, що кликав, я і землею повім. І ще розглянув у гробах і по Божих путів на жені сказав, без навчальним і родженням, покоренням поклоняються,
Oh!
прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і сили, і Святого Духа, і по все час і навіки вічні.
Господи, наша слава Тобі. Істинний Бог наш, що живий, мертвий, володімо, от пами пречистої своїй матері, святистаних і всехвальних апостолів, всіх святих, і душу слитву воїна Андрія, який переставився від нас, веселих правних веселий, на луня рамо упокоїть, і до храмі злічиття нас, помилує і спасе, як благий і чоловіку любить. Господь Ісус Христос, Бог наш, що дав святим своїм ученикам і апостолам божественні заповіді – розрішати гріхи падчі, а від них також і ми прийняли повинність саме творити. Нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти чимось учинив в нинішньому віці добровільне чи недобровільне, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Блаженно спені вічний упокій, подай Господи, преснопам'ятному Слузі Божому, воїну Андрію і сотвори його вічною пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче, діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний підлога Твого, бо Ти породила Христа, Спаси, Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плідона Твого, бо Ти породила Христа, Спаси, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Єдині Бог, Господи, на віки вічні. Амінь. Зі святими упоки, Христе,
що слава на гріші розрости нам, Господи, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Господи Ісусе благословений, на святі читання Євхаристії, на понятні подяки. Зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожній кутку. Ні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу, мене рада та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того буде соромитися син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Подай, Господи! Господи, мій, помолімся! Господи! Ти єси воскресенні і життя і покої усопшого раба Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрі, Пресвятіше Кирови, і незрівняно славніше Серафи, що безотиння Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава тобі. Отцю, Сину і Святому Духові, і
нині, Отче, час і на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христос, істинний Бог наш, що ж мертвим володімо, та причистої своїй матері, святостанних і всехвальних апостолів, всіх святих, і душу слитво воїна Андрія, який переставився від нас, у селі правильних оселить, на ваню раму упокоїть і до правильних злічиття нас, помилуй і спасе. Як Бог і чоловіку любе. І вселена, і всі, що живуть на ній. Господня земля і повнота, і вселена, і всі, що живуть на ній. Господня земля і повнота, і вселена, і всі, що живуть на ній. Запечатується гріб цей до другого приходу Господнього. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми вже Твоє тіло до гробу зложили, і Тебе прощаємо на краю могили. А душа Твоя всесвіте пішла з Богом ся злучити, суд Його приймити. Душа твоя всесвіте пішла з Богом ся злучити, суд Його приймити. Молим тя, благаєм, Боже наш єдиний, ти прости відсім серцем у провини. Найдя в небі величає, зі святими прославляє, і за нас благає. Найдя в небі величає, зі святими прославляє, і за нас благає. Всі християни бачимо все нині, що ми лиш прохожі на цій сліз долині. Тож про смерть не забуваймо, о дня суда пам'ятаймо, за ріки сякаймо. Тож про смерть не забуваймо, о дня суда пам'ятаймо, за ріки сякаймо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенне підлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай світиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенне підлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне підлона твого. Ти породила Христа, Спаса і Славителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Зі святими упоки, Христе, душу слуги Твоєго, де немає болізні, ні печалі, ні зіткання, але життя безконечне. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже милостивий, будь нам грішним, Боже очисти ріки наші, помилу нас, безчасламо нагрішили, прости нам, Господи, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Спочиває наш захисник, наш воїн Андрій, і нехай буде вічна пам'ять йому завжди. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!